Електронний квиток у Львові буде. На сесії міськради депутати погодились на початок співпраці з Європейським банком розвитку і затвердили угоду про наміри щодо кредитування. Підписували її ще у березні Львівська міська рада, ЄБРР та комунальне підприємство «Львівавтодор». Йдеться про кредит у 10 мільйонів євро. За сьогодні міська рада зробила перший крок в напрямку впровадження електронного квитка у Львові. Дала згоду на підписання Львівським комунальним підприємством «Львівавтодор» угоди про наміри про кредитування. Тепер «Львівавтодор» зможе залучити консультантів, аби розробити кошторис проекту і далі оголосити тендер для виконавців. Коли ж визначать остаточну вартість проекту, депутати знову її затверджуватимуть. І вже на початку 2017 року розпочнеться реалізація. Кредит від ЄБРР місто сподівається отримати під 6% річних.